гостей з Люксембурга біля Палацу культури Карачуни зустрічали учасники аматорського ансамблю української пісні «Ожина». В арт-просторі «Штольня» на представників люксембурзької консалтингової компанії та Державної агенції з розвитку чекала експозиція «Мандруємо Люксембургом разом з нами». Ще одна виставка «Європейське мистецтво на теренах України». Це роботи юних криворізьких художників. На картинах знакові місця європейських міст. Майстер-клас сучасного образотворчого мистецтва цього разу тематичний. Діти малюють вулиці Люксембурга. Ми запросили учнів художньої школи номер 3 для того, щоб вони показали, яким чином вони, вивчаючи осередки і перлини Люксембургу, як вони зображують, уявляють це місце. І ми показали їх замальовки і невеличкий майстер-клас живопису. Я вражений тим, як ви детально зібрали цю інформацію, розмістили, що ви доносите її діткам. Дуже багато цікавих світлин тут, які репрезентують мою країну. І я дуже задоволений, що мене запросили сюди. І безумовно вражений, що я побачив та почув, і дуже вражений тим, які талановиті діти живуть і навчаються у Кривому Розі. Арт-простір «Штольня» – місце проведення концертів, діалогових проєктів, виставок українських та криворізьких художників. Простір одночасно працює як укриття. Під час повітряної тривоги тут у безпечних умовах проводяться репетиції та мистецькі зустрічі. Валерій Кожухар, Максим Пономарєв. Цей день.